Раз, два, три. Снімаю. Всім привіт, дорогі друзі! З вами Пупа. Це фрагменти ролика від 79-ї школи. Учні створили відео для конкурсу «З любов'ю у серці». Мета ролика – показати, як змінились пріоритети українців за останні 300 років. Що за плакат? Господи, який ужас! Хто вообще на це пойдет? Замість літературного вечора дівчата обирають концерт поп-музиканта. Боже, это же концерт Баскова! Всегда мечтала. Смотри! Саме цей ролик став переможцем в номінації «Моя країна – Україна». Але це не головне, запевняють учні. Він був об'єднуючим, він об'єднив всі наші душі, всі наші серця. І чуть ли не вся школа працювала над цим роликом. Це було... Ще одним об'єднуючим роликом стала топова п'ятірка кращих місць Запоріжжя. Школярі цим відео хотіли лише одного. Вкратце показати красоту нашого міста і преподнести її людям. Переможців конкурсу обирало журі, і вони оцінювали за спеціальними критеріями. Визначалося із тим, хто більш майстерно відтворив красиві куточки нашого чарівного міста. А своє бачення, свою любов до рідного Запоріжжя. В цілому в конкурсі перемогло 4 школи у 4 номінаціях. Учні отримали цінні подарунки, такими ж нагородили і школярів, які представили кращий сайт та шкільну газету.